Третя година ранку. Мешканці Кременчуцького району чують перші вибухи, які згодом стануть причиною нещастя для багатьох людей. Ракетний удар відчули у різних куточках Кременчука, постраждали навіть навколишні села. Розбиті дахи, вибиті вікна та глибока воронка. Саме таким люди вранці побачили своє село. Геннадій Миколайович мешкає у Кременчуці та вранці поїхав до будинку свого свекра, який знаходиться поруч з епіцентром вибуху. Приїхали, побачили наслідки цього всього. Можна з цієї сторони пройти, подивитись, кришу підняло, поставило на місце і нарушило все. Повибивало вікна, це порозкривало двері, повибивало вікна. От, навіть з обратної сторони не зрозуміло закони фізики, чому так. Із-за того, що будинок один стоїть, так, немає сопротивлення, його так не дуже обійшло, так сказати. Ну, з тої сторони зараз пройдемо подивитись, там підняло кришу. Слава Богу, що всі живі і всі здорові. Це ми пройдемо, буде все приємно, буде все нормально. Будинок пані Тамари постраждав трохи менше, хоча вибух пролунав трохи далі її воріт. Я взагалі спала, а чоловік прийшов, прибіг з вулиці, каже, бігом, вибігаємо. Прилетіло звідтіля, у нас за забором у нас бахнуло, ну, за огородом вирва. І вернулась земля, вся полетіла назад у двір. Ворота відкрились настежь. Ворота в цю сторону, земля в цю. Не знаю, як могло так бути. Віктору Івановичу важко говорити про нічні події. Будинок чоловіка було доволі сильно пошкоджено. Злетівший шифер, розбиті вікна, понівечені забори, двері та розбита теплиця. Чоловік вже почав поступово ліквідовувати наслідки атаки. Та це великі кошти. Відновлення втраченого шиферу коштуватиме йому близько 25 тисяч гривень. Почули прильоти, то вибухи, вийшли, побачили, як по нас, і розбили її. Це вибух, ну то як вдарило, то пішла волна, ми підбігли сюди до хати, коли бачили. Все це шифер почали свистіти, осколки летіть, тут багато осколків. Воно. В садку ми понаходили біля трактора. Тут десь посчитали хлопці, наняли бригаду, вони поїхали, купили шифер. Шифер 450 гривень лист взяли, посчитали хлопці 25 листів. Коли насчитали цю сторону, це сарай, де то сказали 53-55 листів. Зі сльозами на очах чоловік бажає нелюдям відчути той біль, який щодня відчувають українці. Ненависть на російського фюрера кипить у серці пана Віктора. Я сказав, якби сам мені забережені, щоб задавив. Що я не можу сказати, хай він почувствує на мені, на собі, як я чувствую. Зараз. Я б сам єлі ходив, я б сам задавив, бо який він там не каратіст, не боксер, я б сам задавив. Син воює, дочка допомагає, не співає, бідно допомагає. Масований ракетний обстріл – це черговий терористичний акт проти українців. На щастя, сьогодні обійшлося без жертв. Але руйнівна сила вибуху зачепила не тільки будинки, а й наші серця. Ми не пробачимо. Дар'я Якимець, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.